Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила, західний військовий округ, ЗВО, який вважався елітним у лавах ЗС РФ, зазнав тяжких втрат у війні з Україною. Про це російський окупант розповів родичці у телефонній розмові, яку було перехоплено службою безпеки України СБУ. Військовий РФ, який орудує у Харківській області, у розмові зізнався, що їхнє окупаційне угруповання зазнає найважчих втрат як у живій силі, так і в техніці. Морально-психологічний стан солдатів, судячи з його слів, на вкрай низькому. У рівні багато хто просто відмовляється воювати. Вже все. Західного округу майже немає, тому що весь він у Росії. Відмовники, багато хто вже загинув. У нас тут брак. Немає офіцерів, водіїв, нікого. Стоїмо на одному місці. Ось ці добровольці, яких набирають, це піхота. Вони живе м'ясо. Піхота і розвідка це живе м'ясо. Одні східняки, східний військовий округ. Одні східняки, східний військовий округ мотаються. Західняків вже майже немає. Уся техніка побита. Поскаржився родичці військової РФ. У СБУ відзначив що що донедавна вважалася елітою збройних сил Росії? Частина з цього угруповання розбита, вціліли лише розумні, котрі відмовилися воювати. До цього округу входять, крім іншого, Москва, санкт петербург та військова еліта, яку готували до протидії НАТО. Повідомила українська спецслужба. Раніше окупант розповів дружині про плачевний стан російської армії. При цьому озвучені подробиці дають широке уявлення про настрої в лавах російської армії, а також характер втрат окупантів. У нас бля хтось відмовився. У бій пішли з усього батальйону 30 людей. Кого поранило, хто 200-й, хто 300-й? хто відмовився, всього 30 людей з усього батальйону. «30? уявляєш, заявив дружині російський військовий. У коментарі СБУ зазначено, що перехоплення розмови дозволяють встановити причину, через яку окупанти ведуть. Запеклі артилерійські обстріли українських позицій та населених пунктів з великих дистанцій. Вони боялися вступати у безпосередній вогневий контакт із українськими військовими. У спецслужбі також зазначили, що російські батальйони зазвичай налічують від 300 до 900 солдатів залежно від типу військ. Таким чином, готовність воювати 30 солдатів зі складу повного батальйону також дає змогу оцінити ситуацію в лавах окупантів. Українська артилерія активно діє у зоні бойових дій, завдаючи ударів по скупченням окупантів. Це стає причиною серйозних. Страт у складі супротивника. До зустрічі, глядачі. Вистоємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!